Вітаю вас! Середа, екватор робочого тижня. Рада нагадати вам, шановні глядачі, розпочати наш випуск новин за сьогодні, 18 квітня. Як завжди, нам є що розповісти про цікаве та важливе життя в Вінниці та області. Далі! У містах та селищах буде безпечніше. На місцях створюють центри поліції. Отруєння в садочку. Четверо дітей госпіталізовано. Польські архівісти у Вінниці оцифровують справи репресованих. За офіційними даними, на Вінниччині мешкає біля 12 тисяч переселенців. В Україні загалом близько 1,5 мільйона. Через неврегульованість українського законодавства 4% дорослого населення України четвертий рік не можуть скористатися одним із базових конституційних прав громадянина, а саме взяти участь у виборчому процесі. Забезпечення виборчих та інших прав внутрішньопереміщених осіб, діалог з депутатами. Саме під такою назвою 18 квітня у Вінниці відбулося засідання круглого столу, під час якого чиновники, громадські діячі обговорювали долю законопроекту 6240, згідно якого виборчі права українців мають розширитись. Учасники круглого столу підписали звернення до депутатів обласної та міської рад, аби ті підтримали даний законопроект та донесли парламентарям необхідність його прийняття. Будуть зроблені кроки, але буде показано, що немає в Україні людей першого сорту і людей другого сорту, що дуже важливо. Буде знято певною мірою, скажімо, цей елемент невдоволення і соціального напруження. І це ж буде, знову ж таки, стимулом до інтеграції переселенських сімей в місцеві громади. Децентралізація – не лише передача повноважень та фінансова незалежність громад, а й сукупність обов'язків та відповідальності, зокрема, про безпеку. Наразі громади активно створюють центри ДСНС та поліції на місцях. У відповідних підрозділах сподіваються, такі заходи зможуть не лише забезпечити захист громадян, а й знизити рівень злочинності. Кожна об'єднана територіальна громада повинна впорядкувати свої сфери життєдіяльності, одна з яких – безпека. Вінницька область першою будує концепцію управління такими процесами і згодом зможе поділитись таким досвідом з іншими громадами. Питання не в тому, чи це буде постійне, питання, наскільки це буде результативно. Якщо це почне працювати, якщо буде виникнути питання, потреби, ми бачимо, наприклад, моделювання медичної реформи, або зараз ми говоримо про освітню, що є запит громад на формування якогось чіткого розуміння, бачення, як це виглядає. І я скажу, що ми сьогодні, як Вінницька область, у нас перші, хто будує таку концепцію управління цим процесом, я думаю, що ми можемо показати і іншим громадам в тому числі. Одним із нових принципів діяльності для української поліції є police commoning, тобто постійна взаємодія поліції з населенням та місцевою владою. Саме спільними зусиллями, відкриттям поліцейських станцій, створенням громадських формувань, встановленням освітлення, камер відеоспостереження вдасться забезпечити безпеку громадян. Питання щодо налагодження співпраці з територіальними громадами в рамках реалізації community policing, тобто діяльність поліції, яка направлена для потреб громади. В даному етапі ми намагалися обговорити питання організації взаємодії на місцевому рівні з головами окремих територіальних громад. В результаті таких заходів очікуємо на поліпшення кримінальної ситуації в районах і саме направлення діяльності поліції і громад місцевих, громадських формувань на забезпечення безпеки в них, в тих місцях, де вони проживають. Прикладом ефективної взаємодії місцевої влади та поліції є унікальний для України проект «Сусідська варта», який запрацював у Вінниці 27 квітня минулого року. Поліцейські сподіваються, що впровадження подібної співпраці в кожній територіальній громаді сприятимуть поліпшенню криміногенної ситуації в районах області. Світлана Пашенко, новини телеканал Вінниччина.
Вихованців Мурованокоролівецького садочку госпіталізували з кишковою інфекцією. Четверо дітей знаходяться в інфекційному відділенні, ще одна лікується амбулаторно. У малюків діагностували гострий гастроентероколіт. Їх стан середнього ступеню важкості. Під час проведення епідрозслідування в дошкільному закладі порушень організації харчування не виявили. На основі цитотестів з'ясували, гострий гастроентероколіт викликав ротовірус. Ймовірною причиною захворювання могло стати занесення в групу вірусної інфекції контактно-побутовим шляхом. Роботу садочку не припиняли. Стан дітей контролює медичний персонал. Приміщенні проводять дезінфекцію. Аби така ситуація не повторилась і в інших навчально-виховних закладах, медики радять частіше мити руки. Проведене підрозслідування групового випадку захворювання дітей. Зокрема, в садочку проведено епідемічне розслідування з відбором матеріалу для лабораторного дослідження. Слід відмітити, що при проведенні підрозслідування порушень організації харчування, які могли б стати причиною захворювання дітей, не встановлено. Враховуючи той факт, що в медичному закладі, зокрема в Малій Подільській обласній лікарні інтенсивного лікування, на основі дослідження матеріалу дітей, на основі цитотестів, дітям встановлено діагноз гострого гастроентероколіту, викликаного ротавірусом. Підвищений стан пожежної небезпеки. З настанням теплої та сухої погоди українці почали масово спалювати суху траву. Такі дії призводять до значних пожеж в екосистемах, внаслідок яких страждають як люди, вдихаючи отруйний дим, так і тварини, які гинуть в полум'ї. З початку року лише на Вінниччині вогонь знищив майже 100 гектарів трави, завдавши значної шкоди родючому шару ґрунту. Впродовж останнього тижня рятувальникам регіону довелось ліквідовувати близько 20 пожеж в полях та лісових насадженнях. Не можна спалювати суху траву, тому що підвищений клас пожежної небезпеки. Тим більше люди не вибирають місце, де спалюють. Бачите, очерет сьогодні горів під високовольтною лінією, тобто був ризик також знеструмлення обласного центру. Під час спалювання сухої трави, листя, очерету утворюються небезпечні речовини в повітрі, і людина може ними отруїтися. Зберегти старовинні архівні документи та відкрити доступ до них кожному. У Вінниці оцифровують записи, що стосуються жертв тоталітарних режимів. Світло на історію політичних репресій за радянських часів пролють завдяки україно-польському проєкту. Детальніше про співпрацю архівістів двох країн розкаже Анастасія Голошивець. Налагодити професійні зв'язки, обмінятися досвідом та модернізувати архівні установи – така мета проекту по оцифруванню документів жертв тоталітарних режимів. Отримавши доступ до справ польської операції НКВД у 1937-38 роках, польські архівісти привезли новітній сканер для оцифрування архівних документів. Першими проінспектувати новітні технології пощастило трьом областям. Рівно рік тому ми почали співробітництво з архівом Одеської області. Сталося так, що полька, яка користувалась матеріалами з архіву з Одеси, зв'язалася з нами і сказала, що може допомогти. Ми приїхали в архів в Одесу і швидко порозумілися, а пізніше уже з нами зв'язався архів Хмельницького та Вінниці. Співпраця Інституту національної пам'яті Польщі з українськими істориками триває не перший рік. Уже видано 9 томів про спільне минуле країн. Наразі ж працюють над встановленням польських жертв НКВД, доля яких досі залишається таємницею для багатьох їх рідних. Аби розкрити правду, необхідно переглянути більше 24 тисяч справ. Тому ми мусимо переглядати суцільно весь масив архівно-слідчих справ і визначатися ті, які стосуються поляків, де були персонажі поляки, і передавати їх на копіювання. Ну, власне, ми і не знаємо, які темпи будуть копіювання, тому що для нас це нова техніка, наші люди на ній не працювали, є специфіка обробки перед копіюванням справ, розшивання їх, там, підготовка до копіювання і так далі. Новітній сканер залишиться у Вінниці лише до закінчення оцифрування всіх необхідних документів. Далі його планують передати архівам інших міст. Анастасія Голошивець, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.
Так минає 18 квітня. А що принесе нам день завтрашній, обов'язково розкажемо вже за добу. Попереду четвер, надолужуємо результати у справах робочих та буденних. Будемо підсумовувати успіхи разом. З вами була Антоніна Пачевська. Гарного вечора і до зустрічі!